Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
інструкція до життя. 2000 років ті правила ніхто не міняв. 2000 років ці хреслення трактують всі. 2000 років залежності від гаманців. Всі пам'ятають, що відряджений був спеціаліст, щоб пояснити, як працює цей механізм, переказати, що саме мав на увазі головний інженер. І що тепер? Тепер висить на грудях. Тепер його малюю. Тепер йому співають і святкують. Та все одно не чують. Як у Пілєвіна всередині у кожного з нас спорять підсудний адвокат із прокурором весь час. Живе четвертий той, хто знає відповіді на все, але яким чином не впливає на феміди процес. І все, що треба було знати ці 2000 літ, лишилося на сторінках вже переписаних книг. Любов не має сенсу і не пояснити ніяк, але без неї сенс втрачає все, казав той чудак.